У Луцьку на перехресті вулиць Ветеранів та В'ячеслава Чорновола сталася аварія за участі велосипедиста та автомобіля «Рено». Момент зіткнення зафіксували камери відеоспостереження мунвартівців. На місці події працювали поліцейські та лікарі швидкої. Постраждалому надали першу медичну допомогу. Експерти пояснюють, велосипедист, що рухається проїзною частиною, є повноправним учасником дорожнього руху, тому може здійснювати будь-які маневри, не заборонені правилами. Утім, на проїзній частині вони мають бути передбачуваними й зрозумілими для інших учасників дорожнього руху.